Доброго дня, мене звуть Скарда Антон, я представник Харківського громадського об'єднання «Харків молодий». І зараз беру інтерв'ю в рамках проєкту «Харків – улюблене місце». Сьогодні 5 травня, 71-й день війни. Ми знаходимося у місті Харків. Будь ласка, представте себе і розкажіть про себе все необхідне, що вважаєте за потрібне. Доброго дня, вельми шановне панство. Звати мене Антон Григорійович. Народився в місті Харкові. Батько мій походить з Полтавщини. Мати моя харків'янка в 6-му поколінні. Все життя прожив в місті Харкові. До сих пір тут мешкаю і, що можна також сказати, за освітою я юрист, наразі є військовослужбовцем Національної гвардії України. Скажіть, будь ласка, якою мовою ви спілкуєтесь у повсякденному житті, дивитесь телебачення, якісь програми, читаєте книги? На жаль, за народження в моєму побуті і все моє дозвілля проходило російською мовою, проте останні 6 років я розмовляю, читаю, дивлюся фільми, навчаюся і використовую в роботі лише українську мову. Розкажіть, будь ласка, про своє дитинство, про своїх батьків, ким вони працювали, чим займалися. Як уже було сказано, батько мій походить з Українського етнографічного регіону Полтавщини. Цей регіон, окрім того, що є дуже мальовничим, також є дуже історичним, адже за великим рахунком, чи не кожне село на Полтавщині було населено людьми військовими, козаками, тому в певному такому симбіозі культур якраз був вихований мій батько і мої родичі. І, відповідно, в дитинстві я ще невеликий проміжок часу також застав тих людей, які належали до тієї культури. Моя мати і всі її родичі, вони вже понад 100 років живуть в Харкові. Тут вони проживали протягом століть, тому, за великим рахунком, моя мати є корінним жителем цього міста. Я народився в місті Харків, тут навчався, тут отримав вищу освіту в Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. І тепер тут я проходжу військову службу в якості офіцера Національної гвардії. Скажіть, будь ласка, як для вас пройшов 2021 рік? 2021 рік приніс багато приємних відкриттів для мене. Зокрема, це і завершення навчання на 6-му курсі. Тут я у 2021 році нарешті склав державні іспити і отримав магістерський ступінь юриста. В той же час було багато подорожей, в той же час я отримав нову роботу за спеціальністю в якості помічника прокурора. Але... Увага! Відбій повітряної тривоги. На жаль, цей рік приніс також і неприємні новини. Скажіть, будь ласка, що ви робили за день до початку війни? Це дуже гарне питання, адже за день до початку війни я готувався до свого останнього державного іспиту. З права Європейського Союзу. У нас мав бути іспит 24 лютого 2022 року за предметом права Європейського Союзу та Європейська конвенція з прав людини. То майже весь день я провів вдома, готуючись до цього іспиту.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас традиція відмічати так зване свято 23 лютого і чи празднували його цього року? Ні. Єдиний період, коли активно святкували це свято, за моїми спогадами, було лише в школі. Тоді нас, звичайно ж, ще там дітьми вітали з цим святом. Але наразі, коли я подорослішав та можу робити якийсь критичний аналіз передумов цього свята і передумов закріплення цього дня як свята, я не вважаю його тим днем, який варто святкувати, адже немає жодного відношення, жодного стосунку до радянської армії і флоту. Дякую. Скажіть, будь ласка, які у вас були плани і чи взагалі вони були на 24 лютого 2022 року? Так, безперечно, 24 лютого, як уже було попередньо сказано, мав відбутися мій останній іспит, після якого ми мали святкувати наш випускний з моєю дівчиною та її одногрупниками. Вже було замовлено кафе, я зробив собі нову зачіску, придбав собі нові речі, але, на жаль, ті події і та обстановка, яку я побачив, прокинувшись о 5 ранку, можна сказати, перекреслила всі плани. Скажіть, будь ласка, як ви дізналися, що розпочалась війна, і як взагалі ви сприйняли цю новину? Дізнався дуже просто, як уже казав, повторююся, що я прокинувся о 5 ранку для того, щоб підготуватися до свого іспиту, трошки перечитати матеріал, оновити ті знання, які вже були здобуті мною. І після того, як я пішов, вмився до ванної, вийшов на балкон, вікна якого виходять на Олексіївський ліс, на сторону району П'ятихатки. І, відповідно, в небі, підходячи до балкону, відкривши балкон, я почув цілу низку гучних вибухів, хлопків, побачив, що в повітрі щось розривається, і побачив, що здійснюється артилерійський обстріл телевежі в лісопарку міста Харкова. Після цього я зрозумів, що це були не кимось запущені фейерверки, а артилерійський обстріл. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи був у вас заздалегідь зібраний якийсь тривожний рюкзак, і якщо був, що ви в нього поклали? На жаль, ні. До війни, хоча я, будучи офіцером запасу, мав би це приготувати, але на початок війни я абсолютно не був готовий. Жодної форми військової, жодних тривожних валізок у мене не було. Адже я все-таки концентрував свою увагу на успішній здачі державних іспитів і завершенні свого навчання. Тому ні, я такого не мав. А коли розпочалася війна, чи ви його, може, після початку вже зібрали? На жаль, ні. Після початку війни панічного стану не було, страху не було, але було певне переживання щодо того, що я не зможу вивезти своїх близьких з міста, тому ми перші дні займалися тим, що організовували процес вивозу жінок з міста. А як змінилося ваше життя після 24 лютого, після початку війни? Ну, по-перше, я нарешті став військовослужбовцем, тепер вже офіційно. Служу як офіцер Національної гвардії України свою службу. І що цікаво, що тепер я зрозумів справжню цінність часу, що цінувати варто кожну хвилину, кожен день, який ти проживаєш.
Розкажіть, будь ласка, чи одразу ви пішли до лав Збройних сил, чи може з цим виникли якісь проблеми, і через скільки після того, як розпочалась війна, ви змогли приступити до виконання своїх обов'язків? Ні. До лав Збройних сил, точніше Національної гвардії України, я став не одразу, адже перші дні, як уже було сказано, займався тим, що допомагав вивозити свою дівчину, свою матір, сестру з дітьми з міста. Після цього я довго чекав, декілька тижнів чекав на те, що військкомат вручить мені повістку на призов чи по мобілізації до лав Збройних сил України. Сам туди дзвонив, але, на жаль, через буквально днів 10 моїх дзвінків військкомат просто перестав відповідати. Тому мною було прийнято рішення, оскільки один з моїх друзів вже проходив військову службу в одній з частин Національної гвардії, мною було прийнято рішення долучитися саме до тієї частини, де уже служив мій друг. Скажіть, будь ласка, це було у місті Харкові чи в якомусь іншому місті? Ні, на жаль, задля того, щоб почати проходити службу, мені потрібно було виїхати до міста Полтава. Як ви потрапили до лав Національної гвардії? Дуже цікава історія, адже я виїхав з Харкова, знайшов якогось чоловіка, який їхав до Полтави. Він підвіз мене до автовокзалу Полтавського, і звідти я вже по карті знайшов частину за адресою, яку мені написав сам. І після того, як я знайшов частину, до мене вийшов офіцер, який спитав у мене, чи віддаю я собі відлік власним діям, чи хочу я служити в якості офіцера в їхній частині. На що мною було надано ствердну відповідь. І з того дня, як я зайшов в частину, з того дня я вже з частини не виходив. Скажіть, будь ласка, чи змінились, може, ваші сни після початку бойових дій? Ні, в жодному разі мої сни, як я раніше не бачив снів, так я і зараз не бачу снів. Єдине, що дуже сумую за своїм домом, за рідними і за своєю дівчиною. Скажіть, будь ласка, чи змінилось ваше сприйняття часу та простору взагалі з початку бойових дій? Чи може в певний проміжок часу потім щось знову змінилось? Так, дуже кардинально змінюється відлік часу на війні, це правда. Ти не звертаєш уваги абсолютно на те, який день, яка година. Ти просто намагаєшся робити свою задачу поставлену і, відповідно, тут втрачається повністю відлік часу, як я вже сказав. Чи були у вас якісь позитивні моменти з початку війни? Чи можете ви про них розповісти? Ну, безперечно, для мене позитивним моментом вже є те, що я наразі служу, адже моє сумління просто не дозволяло мені не піти на військову службу. Хоча до цього я не проходив ані строкової служби і отримав своє військове звання первинне молодшого лейтенанта на кафедрі підготовки офіцерів запасу в Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. За спеціальністю військового психолога. Наразі я виконую обов'язки командира взводу. Ну, власне, і все. Скажіть, будь ласка, яке для вас найзнаковіше місце або найулюбленіше місце в місті Харків? Ну, таких місць можна виділити декілька. Перше, це, безумовно, район Велика Данилівка, де жили мої родичі, де мали свою землю мої батьки.
Дуже цікавий район. Колись це було окреме селище, яке потім було включено в складу територіальної громади міста Харкова. Селище цікаве тим, що заселене воно в переважній мірі теж нащадками козаків слобідських полків. Специфічна культура людей, специфічні манери спілкування і доволі гарні такі добросусідські і добрі люди там. Ну, також, безумовно, мені подобається Саржен Яр, Ботанічний сад, той район, де я народився і там, де виріс. Скажіть, будь ласка, чи були у вас до початку війни, може, якісь улюблені місця, мається на увазі там кафе, ресторани, клуби, щось такого роду? Звичайно, були. Серед тих місць, які лишили, в принципі, позитивні враження від перебування в них, можна виділити, то, власне, в першу чергу, мабуть, кафе Тіамо в центрі міста. Наразі там кажуть, що їжа по якості не дуже, проте це місце доволі протягом довгого проміжку часу було точкою збору всіх друзів і близьких людей на мої дні народження. Якщо казати про місця, де я також багато проводив багато вільного часу, то можна назвати серед них і Каразінський спорткомплекс, там, де я займався боксом, і школу боротьби в Національному університеті внутрішніх справ імені Бандурки, там, чи як він називається, чорт його знає, і також інші місця. Скажіть, будь ласка, яке у вас найулюбленіше свято і де ви його зазвичай відзначаєте? Ну, тут, я думаю, серед найулюбленіших моїх днів можна назвати, хоча я є людиною не дуже і релігійною, проте все ж таки в нас в сім'ї дуже святкували, дуже часто святкували, завжди святкували і робили акцент на двох святах. Це 14 жовтня, тобто День Покрову Пресвятої Богородиці, а також День Великодня. Ці два свята для мене найважливіші у цьому році, і з ними пов'язано дуже багато приємних спогадів. Скажіть, будь ласка, а як би ви хотіли цього року відсвяткувати своє день народження? І в якому місці? В якому місці сказати, напевно, не можу, адже наразі планую переїзд. Проте, безперечно, хотілося б зустріти своє день народження в компанії своєї коханої, своїх друзів, своїх рідних у мирному місті на території України. Скажіть, будь ласка, чи думали ви взагалі виїжджати з Харкова у більш безпечне місце? Якщо чесно, особисто я такого рішення не приймав, проте всіх рідних і всіх близьких своїх ми вивезли з міста Харкова. А чи в місті у вас залишились, може, якісь родичі, друзі, сусіди, з якими ви продовжуєте спілкуватись, підтримуєте зв'язок? Можна і так сказати. Тут лишилися мої друзі, тут лишилися і сусіди, проте, безперечно, основний контакт я підтримую саме зі своїми друзями.
Дякую. Скажіть, будь ласка, яким чином ви з ними маєте можливість спілкуватися? Безперечно, через інтернет, соціальні мережі та засоби зв'язку. А яке у вас відношення до внутрішніх переселенців в Україні? Однозначно ставлення мати не можу, проте розумію, що відповідно до нашого законодавства тимчасово переміщені особи на території України з'явилися не самі по собі. Вони з'явилися через те, що в їх міста, в їх рідні краї прийшла війна. Тому я не можу засуджувати цих людей і тих людей, які не є військовослужбовцями, які рятують своє життя і переселяються в інші міста. Тому моє ставлення до них абсолютно нормальне. А як ви ставитесь до українців, які були вимушені виїхати за кордон нашої держави? Ставлення до тих осіб, які виїхали за кордон, у мене таке саме нормальне. Я не бачу жодних проблем в тому, що жінки, діти і чоловіки, намагаючись врятувати власне життя, переселяються до більш безпечних місць, зокрема і на територію інших держав, які люб'язно нас приймають наших громадян. В тому числі на територію Польщі, Німеччини, Литви, Латвії, Естонії. Особливо Польща мене дуже сильно вразила, і та допомога, яку надають вони нашим громадянам, безперечно, є дуже цінною. А як ви вважаєте, чи повернуться біженці назад до України після того, як закінчиться війна? На мою думку, ці люди вони повернуться до себе. Принаймні, переважна більшість цих людей має повернутися додому. Адже як-не-як рідний дім є рідним домом. Тому тут, мені здається, для більшості не стоїть питання їхнього повернення. Просто це питання часу. Коли вони зможуть це зробити, коли в їхніх місцях, в їхніх населених пунктах буде безпечно. Скажіть, будь ласка, що для вас наразі є найбільшою цінністю в житті? Наразі для мене найбільшу цінність все ж складає підтримка і допомога тих людей, в яких я впевнений. Це мої рідні, це моя кохана і, безумовно, мої друзі, які надають колосальну підтримку, неоціненно велику підтримку мені. А скажіть, будь ласка, про що ви наразі мрієте? Чи є якась певна мрія, чи їх декілька? Розкажіть, будь ласка. Наразі я мрію зустрітися пошвидше зі своєю коханою і нарешті завершити те, що ми не завершили через війну. Це переселення в її рідне місто на Поділлі. Що ви зробите в першу чергу після завершення війни? В першу чергу, це важке питання, але напевно я скину з себе військовий одяг, бронежилет, зберу свої речі і поїду до своєї коханої. Дякую. А що, на вашу думку, чекає Україну в майбутньому? Моя думка така, що Україна однозначно після пережитого вже ніколи не буде такою, як вона була до цього. Багато тих громадян, які після розпаду СРСР все ще жили якимись ефемерними уявленнями про майбутнє України в складі оновленого Совєтського Союзу чи якоїсь співдружності незалежних держав, як це було названо, то навіть ці люди після цих подій
в більшій мірі, я вважаю, переосмислять те, що нам треба триматися гурту європейських держав, Європейського Союзу і тих країн, які є нашими партнерами і справжніми друзями, не такими, як Російська Федерація. Скажіть, будь ласка, які у вас є плани на майбутнє? Що збираєтесь робити після війни, мається на увазі у довгостроковій перспективі? Після війни обов'язково займуся своїм житловим питанням, вирішу питання з квартирою, в якій потрібно буде зробити ремонт, безперечно. А також хочу довершити і вдосконалювати свій фах юриста, який я отримав. На мою думку, це дійсно те, що у мене непогано виходить, і цим я хочу займатися протягом наступних десятиріч. Що ж, дякую вам за таку приємну розмову, за те, що знайшли час. Віримо в перемогу, разом йдемо до неї. Слава Україні! Героям слава!